вітаю. Це подкаст «Токі Шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною мій колега Олег Савичук. Привіт, Олеже. Привіт, Марія. Також вітаю наших слухачів з прийдешніми святами. Ми хоч і свійська держава, але свято є свято. Так, я думаю, що ви будете слухати цей подкаст якраз коли міситимете тісто на пасочки. І сподіваюся, що він вам сподобається, хоча теми в нас там будуть не зовсім святкові. Сьогодні ми поговоримо про те, чи відновлять доплати військовим, про звільнення голови Рахункової палати всупереч процедурі і без обґрунтування такого кроку, та про можливе запровадження обов'язкової державної підсумкової атестації з історії України та іноземної мови. Отже, поїхали. Почнемо з доплат військовим, і тут ситуація така якась дивна для мене. Тобто, спершу наприкінці січня уряд ухвалює постанову, де підвищує базові ставки для військових. З іншого боку, він скасовує виплати в 30 тисяч для військовослужбовців, які виконують бойові завдання. І про це, до речі, ми детальніше розказували в нашому відеопродукції «За законом», який можна подивитися на нашому Ютубі, кому цікаво. І от зараз народні депутати, вочевидь, реагуючи на запит і невдоволення суспільства, голосують за поправку, якою повертають 30 тисяч винагороди для всіх військовослужбовців, окрім курсантів. А вартість цієї поправки для нашого бюджету становить понад 150 мільярдів гривень. Чи визначили вони, де ці гроші ми будемо брати, Олеже? Єдине, що визначили народні депутати в цій поправці, це те, що буде обмежена винагорода державних чиновників, а також чиновників, які отримують гроші з державного бюджету, лімітом максимально 10 мінімальних заробітних плат. Тобто жодних змін до державного бюджету, жодних якихось розрахунків, скільки ця ініціатива буде коштувати платникам податків, як її взагалі реалізувати, а також інші магічні речі, на жаль, не враховані і їх абсолютно ніде немає. Я читала твій дайджест з цього приводу, і зазвичай ти пишеш там про плюси і мінуси рішень, а тут ти не навів якихось плюсів. Олеже, ти що, проти повернення 30 тисяч військовим? Проблема цього рішення в тому, що воно, на мою думку, не повертає 30 тисяч винагороди військовослужбовцям, ну не вирішує тих питань, які підіймаються. Єдине, чого стосується дана ініціатива, конкретно ця правка, тобто ініціатива там трошки ширша, такась правка стосується обмеження винагороди топ-чиновників розміром максимум 10 мінімальних заробітних плат. Це не вирішує проблеми з виплатою винагороди військовослужбовцям, ніяких розрахунків немає, ніяких змін до державного бюджету немає. Тобто, як на мене, це є такий популістичний крок, який хіба що трошки задовольняє апетити конкретно політиків в тому, щоб показати, які вони молодці, як вони реагують на запит суспільства, але загалом створює просто неймовірні проблеми для державного бюджету і для Кабміну. Щодо винагороди держслужбовцям, вони будуть отримувати 67 тисяч гривень, але я так розумію, що це ще сума без податків, тобто насправді вона буде ще меншою. Наприклад, голова фундації «Де Юре» Михайло Жернаков казав, що це буде 50 тисяч гривень, не більше. Ну, десь так, та. Тобто, вважайте, береться база винагороди, мінус 20% фактично, і от маєте ту винагороду, яку вони плюс-мінус можуть отримати. Але при цьому слід розуміти, що хоч 10 мінімальних заробітних плат є більш-менш гідною винагородою, але те, яким чином ця правка попала в закон, те, яким чином її було прокомуніковано, для мене це якась фантасмагорія. Ну, от тут, знаєш, ти зараз так дуже критично навіть з твого голосу чути, як ти негативно ставишся до цієї історії, але якщо зайти в коментарі під якимось дописом, навіть умовно в нашій бульбашці з тобою, то можна побачити дуже багато коментарів, з якими в чомусь можна погодитись, що зараз війна йде, і там люди на фронті роблять дуже важливу роботу, захищають нас, невже держслужбовці не можуть потерпіти, невже їм мало 67 тисяч гривень, що є, ну, сума насправді для середньостатистичного українця досить вагома. Безумовно, я з тобою погоджуюсь, тому я одразу скажу, що більшість державних службовців, десь відсотків 90-95, не отримують навіть цієї суми. Тому ця ініціатива стосується дуже обмеженого кола людей, а саме міністрів, суддів, суддів Конституційного суду, прокурорів, прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, детективів НАБУ, слідчих ДБР. От таку от категорію людей, які саме існування яких і функціонування яких пов'язані
зобов'язане на їхній незалежності, і елементом цієї незалежності є належна фінансова нагорода. Я читав багато тредів про те, що навіть така винагорода є заслуженою, тобто 67 тисяч гривень, ну, заберемо податки 50 з гаком, це є все одно нормальна винагорода, і я частково з тим погоджуюсь. Тобто багато службовців, я впевнений, дуже б воліли отримувати таку винагороду і страждати через те, що о Боже мій, яка маленька нагорода, хочу ще більше. Окей, але при цьому ми маємо бути свідомі того, що це винагорода топ-топ-топ чиновників, тобто прям от, там, не знаю, міністра юстиції, який казав, що 100 тисяч винагороди для нього мало, тому що в нього там троє дітей, і він в приватному секторі заробляв більше. Так само це стосується і суддів, які, ну, яких взагалі особлива історія, сподіваюся, ти мене потім будеш ще уточнювати по суддям, як вони сміють отримувати таку велику винагороду. Як вони сміють, Олеж? Як вони сміють? Не знаю. Але при цьому, конкретно по суддях, якщо говорити, багато з них отримують дійсно гідну винагороду. Ну, тобто те, що встановлено на законі. Але при цьому частина цієї винагороди йде на винагороду помічника свого, який отримує приблизно, ну, нічого, десь в районі мінімалки. Частина винагороди йде на забезпечення самого суду, скільки треба купити марки, якусь техніку, листи. От ти, може, зараз смієшся, але насправді, навіть коли я був в суді, проходив там практику, то я дивувався з того, що судді замість того, щоб виписати штраф людині, вони кажуть, типу, купити марок на 200 гривень. І це не, ну, це не про корупцію, це про те, що для того, щоб надіслати лист, повідомлення про те, що ваша справа розглядається в суді, треба направити листом з маркою на конкретну адресу, кудись там, скажімо, в Закарпатську область. І це коштує грошей. Ці гроші мала б давати Державна судова адміністрація, але в неї грошей теж нема. Тому це роблять судді. Притому ті ж самі судді, які частину своєї винагороди, і я знаю, що це доволі масове явище, частину своєї винагороди віддають на потреби Збройних сил України. Тобто в підсумку вони отримують насправді, ну, порівняно не так багато. Ну, окей, я розумію там, що судді, кваліфіковані топ-чиновники гідні таких високих зарплат, але хіба військові не гідні принаймні тих 30 тисяч гривень, за які вони платять своїм життям? Безумовно, гідні. Але при цьому давай подивимося на цифри. Цифри, які нам дає народний депутат України Ярослав Жизняк в своєму телеграмі. Де він вказує, що вартість цієї поправки державного бюджету обходиться щомісячно в 12,7 мільярдів гривень, а щорічно понад 150 мільярдів гривень. При цьому економія від тої ініціативи по обмеженню винагороди топ-чиновникам становить 3 мільярди гривень на рік, що, звичайно, величезні гроші в контексті українського бюджету, але в контексті тих потреб, які ця поправка вводить, ну, це крапля в морі, тобто скільки там, менше 2%. Тому ця ініціатива не вирішує проблем з того, звідки взяти гроші. По-друге, чиновники все ж таки, як правило, отримують винагороду з одного джерела, тобто відповідно до тої посади, яку вони займають. Народні депутати, міністри, там, детективи НАБУ, судді не можуть суміщати свою діяльність тільки, якщо вони займаються там творчою діяльністю або викладацькою. Можемо тут згадати, звичайно, абсолютно чудовий приклад колишнього мера Києва Черновецького, який заробляв на тому, що виконував пісню «Рідна мати моя». Але, ну, але все... не всі мають такий талант. Безумовно. І відповідно, ми маємо чиновника, який має ще при цьому подавати весь час інформацію про свої статки, про статки своїх рідних, тобто контроль над ним ведеться максимальний. В разі чого, якщо щось не так, то це кримінальна справа, а якщо не кримінальна справа, то це адмінка за злочин, пов'язаний, за правопорушення, пов'язане з корупцією. Він попадає в реєстр корупціонерів, і це одразу йому обриває будь-які зв'язки з державною службою надалі. Маємо в підсумку критику, обмеження винагороди, весь час суспільний і державний контроль, можливість відкриття кримінальної справи за будь-що, що тільки хочеш. І, ну, я, якщо б працював би перед цим в якійсь IT-сфері, де я отримав би зарплату в доларах, не прив'язану до гривні, і, ну, повну свободу дій, попавши в оце все кодло державної служби, я б волів би туди більше ніколи не йти. Тому ми маємо розуміти, що обмеження винагороди, навіть якщо воно аргументоване умовами війни, ми розуміємо, що воно аргументоване, все одно воно має відбуватися дещо іншим чином. Не так, що прийшов народний депутат, подав правку, її проголосували, і ми тепер вітаємо суддів, вітаємо міністра юстиції Дениса Малюську, ми вам обмежуємо винагороду, ви молодець.
Ні, воно має відбуватися трошки інакше. Збираються там, принаймні, представники цих органів і обговорюються, чуваки, у нас є проблеми з бюджетом. Бюджет треба якось наповнювати. Наповнювати немає, якби є війна. У нас є видатки, знаєш, видатки треба скорочувати. Тому як ви розглядаєте можливість того, що принаймні на час війни ми обмежимо винагороду, а гроші направлено на Збройні Сили? Я думаю, що навряд чи хоча б якийсь суддя, якийсь міністр сказав би після цього, ну окей, давайте ми цього не будемо робити, я от хочу отримувати там 200 тисяч, я буду отримувати. Навряд чи це хтось буде говорити. Але при цьому питання, яким чином це робиться? Прийшли, сказали, обмежили, чи прийшли, поспілкувалися, дійшли якогось спільного знаменника і після цього доходимо до якогось висновку? Так, це все логічно, те, що ти розказуєш. В цьому законі є ще одна історія, яку я не дуже розумію, тому я попрошу зараз пояснити тебе. Пропонується, що Міноборони управляло примусово відчуженими в воєнний час корпоративними правами. А що це таке? Це те, що мене найбільше дивує, що ця ініціатива стала відомою не за рахунок цього положення, яке ти ще не обговорити зі мною вирішила, а через винагороди чиновників. Оскільки, як на мене, ця частина є значно важливішою. У нас є майно, яке конфісковане примусово з часу введення воєнного стану. Це, скажімо, якісь там заводи окремі, корпоративні права в якихось підприємствах, якесь інше майно теоретичне, там, знаю, там, можливо, у власності якогось підприємства була машина, автобус, там зброя, скажімо, всяке може бути. І, відповідно, їх конфіскували через те, що Росія почала агресію проти України. І як ми можемо отримати в себе в Україні і нормально собі чухати те, що у нас є завод, який належить умовному Дерипасці, який є там другом Путіна. Це ж неадекватно. Але при цьому у нас був орган, і два органи, які відповідали за управління таким майном. Перший – це АРМА, який управляє майном, яке було якраз таким чином конфісковано. Другий є фонд державного майна, який управляє державними підприємствами, іншими об'єктами державної власності і, відповідно, має на це компетенцію, знання, там, бюджет і так далі, тому подібне. В даному випадку пропонують, щоб це майно, яке було конфісковано в олігархів, в Росії, країни і так далі, тому подібне, було в управлінні саме Міністерства оборони. І при цьому, якщо це майно передається Міноборони за рішення Кабміну, то воно набуває статусу військового майна. Тому я бачу в цьому корупційні ризики, бо військове майно набуває статусу таємно, і, відповідно, далі дізнатися його долю неможливо, як правило. Поговоримо далі про оголошення недовіри голові Рахункової палати, що означає звільнення голови Рахункової палати. Нагадаю, що цю посаду обіймав Валерій Пацкан, і це вже друга спроба його звільнити. Нарешті депутати знайшли 250 голосів за його відставку. А в грудні така спроба провалилася, тому що проголосували лише 215 депутатів. Олеже, що ти думаєш про цю відставку? Дивись, я сам особливо не є фанатом звільненого чиновника, але при цьому я розумію і відповідно логіка закону про Рахункову палату полягає в тому, що це є доволі незалежний орган. І його незалежність гарантується не тільки там збільшеною винагородою, повертаємося до першої теми, але також і особливим порядком звільнення. Що таке Рахункова палата? Це орган, який проводить аудит ефективності витрачених коштів з державного бюджету. Наприклад, пішли кошти умовно на Національний театр імені Марії Заньковецької. Я не знаю, чи такі є, припустимо, що є. Але при цьому вони замість того, щоб витратити ці кошти на функціонування трупи, на виплату заробітних плат, купили собі Мерседес. І Рахункова палата проходить, каже, та як ви таке умудрилися зробити? Це неефективне витрачення коштів. І повідомляють про це народних депутатів. І народні депутати потім вже щось роблять з тим, звертаються там правоохоронні органи, зменшують видатки на відповідний національний театр і так далі, тому подібне. Відповідно, незалежність цього органу є ключовим його фактором, тому що вони фактично слідкують за тим, як уряд витрачає кошти і як розпорядники державних коштів потім ними безпосередньо розпоряджаються. Тобто, умовно, якщо б цей орган був незалежний, він би раніше за журналістів виявив, що Міністерство оборони закуповує яйця за 17 гривень. І сказав би, що це трошки більше, ніж середньому по ринку. Тому звільнення Валерія Пацкана, як би до нього хтось не ставився, я до нього не ставлюсь приблизно ніяк. В мене викликає
такі змішані відчуття через те, що його звільнили всупереч тій процедурі, яка написана в чинному законі про Рахункову палату, але відповідно до тої процедури, яку народні депутати виписали в законі про воєнний стан і нагородили себе епічним повноваженням звільняти будь-якого парламентського чиновника, просто так, от би вони хочуть. Тобто це отак раніше звільнили уповноважену з прав людини Денісову? Так, ну там по Денісові взагалі трошки інша ситуація була, тому що одна норма закону про воєнний стан написана так, що парламент може її звільнити, а вже наступна написано, що в період воєнного стану звільняти Людмилу Денісову як уповноваженого Верховної Ради з прав людини не можна. Тут такого в законі про воєнний стан немає, але насправді це нічого не міняє. Тобто абсолютно та ж сама ситуація. І «Слуги народу», до речі, я бачила, що були невдоволені роботою Пацкана, і вони апелювали до того, що невдоволені були також наші європейські партнери, а чи в поясненні до свого рішення вони апелювали вже до цього офіційно? Ні, в пояснювальній записці абсолютно нічого немає стосовно цього. Там написано, що про воєнний стан закон є, там є така норма, і ми хочемо, і звільняємо, і що ви нам за це зробите? Там немає пояснень, за що, як, чому. Лише потім в інтерв'ю окремих депутатів прочитав, що там відкриті кримінальні справи, і відкриті кримінальні справи – це підстава для звільнення чиновника. Запам'ятай. Відкриваєш кримінальну справу і кажеш, ну все, ваш авторитет порушений, рішення суду, звичайно, нема, а завтра кримінальна справа закінчиться, закриється, але це вже нікого не хвилює. Я матиму на увазі. А друге, ну слухайте, покажіть мені так само десь, де є офіційне положення про те, що Рахункова палата неефективно використовує свої кошти. Я теоретично в це можу абсолютно повірити. Але при цьому, якщо це неефективне використання коштів, то ну, є кримінальні справи, є правоохоронні органи. І якщо ви навіть в такому випадку не можете довести справу до кінця, то, по-перше, що це за процедури такі, які не дозволяють покарати державних чиновників. А по-друге, воно більше виглядає мені як виправдання. Ну і загалом, наскільки я розумію, якщо звільнили отак Денісову, звільнили зараз Пацкана, то можуть будь-кого звільнити наступним. Що можна з цим зробити? Ні, тут стосується не будь-кого, а це конкретно парламентські чиновники, там, не знаю, члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення, наприклад, або, наприклад, до речі, прем'єр-міністр теоретично, хоча, думаю, ні. Думаю, ні. Якщо ти можеш притягнути через цю норму прем'єр-міністра, я думаю, що депутати за великого бажання теж можуть. Ну, власне, так. Тобто, правова визначеність в даному випадку дуже кульгає. Хто, кого, як може звільнити, абсолютно не зрозуміло. Тому я прозглядав би це як потенційний вплив на навіть на незалежні органи, та ж сама Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, яка була реформована законом про медіа, яка мала стати більш незалежною, так само членам мала виплачувати гідну зарплату, і так само не могли звільнити їх просто і безпідставно. А ні, бачите, не все одно можемо. Тобто реформа якось себе не дуже реалізовує. Тобто зараз нам варто було би звертати увагу народних депутатів на те, що це все не ок, і таку правку треба скасувати. Ну, планувалося взагалі, що ця процедура буде застосовуватися до всяких колаборантів, зрадників, які відверто виступають проти України, а якщо навіть і не відверто, то ті, які діють супереч інтересам державної влади. А якось я б не сказав, що колишня повноважна Верховної Ради прям так діяла на руку Російській Федерації. Я не бачу, що Рахункова палата так само діяла. Тобто логіка запровадження цієї норми якось не сильно співпрацює з практикою її застосування. Тобто сама норма мала би бути зараз чи не мала би? Якщо б вона нормально була виписана, нормально застосовувалась, я принаймні міг би себе в голові якимось чином виправдати її наявність. Але так, як вона виписана і так, як вона зараз застосовується, то, як на мене, права на існування вона не має. Добре, перейдемо зараз до такої трошки легшої вже теми і близької дуже багатьом слухачам, особливо в яких є діти або молодші брати-сестри. Або які умудрилися таки закінчити середню повну освіту. Так, ну, умовно, мене вже мало зачепить це рішення, але все одно цікаво про нього поговорити. Поговоримо про державну підсумкову атестацію. Вона не проводиться з 2020 року, її скасували через пандемію коронавірусу. А пізніше учнів також звільняли від проведення ДПА через війну. А раніше обов'язковими предметами для атестації були українська мова та математика.
Якщо цей законопроєкт ухвалять, то учні обов'язково мають складати 4 предмети. Це українська мова, математика, історія України та іноземна мова. Якщо це рішення ухвалять уже в другому читанні, то коли учні будуть змушені здавати всі ці предмети обов'язково? Ну, я підозрюю, що в момент, коли буде фактична здатність це реалізувати. Тобто не буде пандемії, не буде війни. Тобто час не визначений. Воно може закінчитися як завтра, і відповідно вже наступного навчального року почнуть проводити відповідні державні підсумкові атестації, а може бути і за кілька років. Ми цього не знаємо. Але те, що ми знаємо, це те, що це те ж саме рішення, яке має подвійне дно, як, в принципі, і будь-яке інше рішення. Є, очевидно, добра сторона, тобто ми можемо сказати, що тепер учні будуть краще знати іноземну мову, крім мови країни-агресора, і історію України. А з іншого боку, ми з Марією спілкувалися до запису цього подкасту, і Марія сказала, слава Богу, що я закінчила школу до того, як ухвалили це рішення. Очевидно, що більше буде обов'язків у учнів, більше буде обов'язків у викладачів, і, відповідно, наскільки вдасться реалізувати цю ініціативу так, щоб не позбавити особистого життя учнів і викладачів, я не знаю. Я просто думаю про бідолашних четверокласників, які не вчать ще історію України в рамках НУШ, але будуть змушені складати іспит з історії України. Ну, там у нас був такий предмет, називався він «Історія рідного краю», де ми вчили про Київ. От щось таке буде. Ну, і вони будуть здавати цю історію рідного краю, чи все-таки йдеться саме про історію України, такий як загальний предмет? Поправлять до другого читання. Мова йде про те, що раніше здавали державні підсумкові атестації з української мови і математики, а тепер буде ще додатково здавати з історії України та іноземної мови, крім мови агресора. І при цьому у нас державні підсумкові атестації коли проводяться? По закінченню початкової школи, середньої школи і старшої школи. Тобто це 4-й, 9-й і чи то 11-й, чи то 12-й клас, які там вже реформи, я не пам'ятаю. Ось. І як буде воно в 4-му класі, для мене загадка. Як воно буде в 9-му класі, для мене ще більша загадка. І як абітурієнти після випуску з 11-го класу будуть здавати державні підсумкові атестації, а потім і зовнішні незалежні оцінювання, і при цьому не зійти з глузду, це ну прям загадка століття для мене. А тут, до речі, в мене ще є таке запитання до обов'язкового ДПА з іноземної мови. Тобто я розумію, що це важливо, що важливо знати іноземну мову і важливо створювати умови, коли учні будуть змушені вивчати іноземну мову, бодай, для іспиту. З іншого боку, от я закінчила школу там в 2016-му в великому місті, в Житомирі. Це була досить хороша школа, де був, в принципі, такий окейний рівень іноземної мови, принаймні там в мене. Але коли я вступила в університет і побачила людей з різних регіонів, різних населених пунктів, я була здивована, що не всіх такий окейний рівень іноземної мови. І при цьому я розуміла, що це багато чому не їхня провина, бо просто не всюди іноземну мову викладали справді добре. І, скоріш за все, за ці роки, які пройшли з того часу, як я закінчила школу, ситуація мало змінилась. Тобто, якщо це якісь невеличкі населені пункти, є дуже висока ймовірність, що там іноземну мову не викладають на хорошому рівні. А чи не закладається якась така нерівність уже тут? Ну, звичайно, закладається, але воно закладається, в принципі, по рівню бюджетів різних громад, по те, як держава, в принципі, гарантує і забезпечує виконання державної політики в сфері освіти. Нерівність буде, як на мене, і в разі ухвалення цього законопроекту, і навіть в разі неухвалення все одно буде рости. Тому що це питання дуже комплексне, і воно включає в себе також реорганізацію закладів середньої освіти в громадах, те, як держава фінансує громади. Ми ж розуміємо, що зараз війна, і повертаємося знову ж таки до першої теми, ресурси державного бюджету обмежені. Так само маємо враховувати те, що учні зараз в величезних проблемах. І ну, чому? Тому що раніше була пандемія, вони працювали віддалено, і там були успіхи, неуспіхи, хтось краще вчився, хтось гірше вчився. Ми розуміємо, що умови навчання віддалено значно гірші, ніж коли ти працюєш наочно. Зараз почалась війна, частина учнів працює віддалено, частина ходить в заклади освіти. Взимку була проблема. Якщо говорити про тих учнів, які з території, які тимчасово окуповані,
фоні, або які знаходяться під обстрілами, як вони, як у них з засвоєнням матеріалу до даних умов, я поняття не маю. Тому мені дуже шкода, насправді, і учнів, і викладачів, і, в принципі, сферу освіти через те, що вона одна із перших, хто страждає через наслідки пандемії, наслідки війни. І ти, до речі, казав про реорганізацію мережі середніх шкіл. Наші слухачі час від часу слухають коментарі в цьому подкасті від нашого колеги Костянтина Шокала, який курує напрямок регіональної аналітики в нашій організації. І його відділ якраз займається тим, щоб допомагати місцевій владі розробляти політики, зокрема в сфері освіти, і допомагати проводити цю реорганізацію. Кому цікаво, ми залишимо в описі посилання на нашу публікацію про те, як ми працюємо з громадами. Це дуже-дуже важливий напрямок роботи, тому читайте і цікавтесь ним більше. Тобто це дуже цікаво і одночасно дуже складний. На практиці воно відбувається дуже важко, з величезним скрипом, з необхідністю залучення величезної кількістю людей, рішеннями органів місцевого самоврядування, що не завжди відбувається. Також слід розуміти, що реорганізація мережі закладів середньої освіти – це дуже болісний і дуже довгий процес. Він потребує рішень від місцевого самоврядування, залучення величезної кількості людей до цього, також розуміння самими місцевими депутатами, в чому полягає проблема, як можна її вирішити. Але ну, доволі часто воно відбувається таким чином, що замість того, щоб скоротити школу і організувати доїзд до якоїсь однієї нормальної на кілька сіл, депутати не згодні на це. Тобто вони не здатні пояснити виборцю, в чому полягає проблема, як її вирішити, і відповідно лишається стара неефективна система освіти. Так, і наші колеги працюють, щоб це потрошку виправляти, бодай в тих громадах, з якими ми співпрацюємо. Олеже, я дуже дякую тобі за ці всі пояснення, було дуже-дуже цікаво, і я думаю, що слухачам теж. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Олег Савичук. Дякуємо нашому звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. І я нагадую, що нас можна послухати на подкасті НВ в ефірі громадського радіо на частоті 99.4 FM в Києві та 93.3 FM у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть відгуки, пишіть свої запитання, на які ми дуже любимо відповідати. І критикуйте нас, скажіть, яким чином можна покращити державну політику у сфері виплати гідних доплат військовослужбовцям. Можливо, ви не погоджуєтеся з моїми тезами, я завжди радий розумні дискусії. А якщо у вас є діти, які якраз будуть складати ДПА, коли воно стане обов'язковим, то кажіть, як ви ставитесь до цього рішення. Дякую, що слухаєте нас і почуємося за тиждень.